Технічно теплокомуненерго вже на сьогоднішній день готова почати запуск опалювального сезону. Тобто мережі провірені, мережі підготовлені, все необхідне для запуску теплового сезону є готове. Як тільки буде погодні умови, які будуть передбачати середньодобу температуру, яка дозволяє включати тепло, ми це зробимо. Ви знаєте, що ми ніколи не затримували, досить часто нас критикували, що ми десь там бігли вперед, поїзди перші включали. Тому ми впевнені, що зможемо цього року так само справитися.